У Тернополі діє сервіс онлайн-оплати за комунальні послуги. Тернополяни можуть оплатити за газ, воду, електроенергію, інші послуги та подати показники, не виходячи з дому. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Якщо раніше, аби розрахуватися за надані комунальні послуги, треба було щомісяця вистоювати у чергах на пошті або ж у банку, то сьогодні це можна зробити значно простіше. Як саме, розповість директор приватного підприємства «Укрспецінформ» Михайло Шедлівський. На сьогоднішній день існує два способи, як передати показники лічильника та провести оплату за комунальні послуги. Перший спосіб дуже простий. Взявши квитанцію, по якій ви проводили оплату на відділеннях «Укрпошти» або «Ощадного банку», ви побачите стрічку «Інформація онлайн». Кожна стрічка є індивідуальною для кожного помешкання. Відповідно, ввівши в будь-якому браузері, який встановлений на вашому комп'ютері, це посилання, ви попадете на свою квартиру, де можна передати усі покази лічильника, не проводячи жодних оплат, а також перевірити, чи вірно були занесені показники в службах і чи правильно проведене нарахування, враховуючи те, чи є у вас субсидії і чи наявні пільги. Якщо ви уважно подивитесь на квитанцію, ця стрічка включає в себе посилання, яке починається з символів HTTPS. Хочу зауважити, що їх також потрібно вносити, тому що багато, скажімо, наших користувачів зверталися з питанням, чому сайт вимагає логін і пароль. Якраз, щоб не було цієї проблеми, потрібно починати цю стрічку з букв HTTPS. Зайшовши на цей сайт, ви також побачите кнопочку «Оплатити». Це говорить про те, що з цієї сторінки також можна провести оплату цих самих комунальних послуг. Натиснувши її, ви попадаєте на сайт «Приватбанку». Чому саме «Приватбанку»? Скажемо так, тому що банк вирішив зробити цю послугу для населення. Інші банки на даний момент поки що знаходяться в стані розробки і надіємося, що в «Приватбанка» буде скоро інший конкурент. Що для цього потрібно зробити? Якщо ви бачите на сторінці, є можливість вибрати за кодом ERC. Що саме? Код ERC – це є, знову ж таки, ваш код, який починається з цифрами там, 20, 19, 20, 15, як у кого. Якщо ви його внесете, ви по коду попадаєте на свою сторінку. Якщо хтось не має квитанції, може просто вибрати свою пошук за адресою. Прописуєте вулицю. Вибираєте її з списку. Хочу зауважити, що на цьому сайті можна провести оплату за будь-який населений пункт області і чи будь-яке село, яке знову ж таки знаходиться в будь-якому районі. Ви попадаєте в свою квартиру. Все, що зеленим, це є ваша переплата. Якщо цифри червоні, це те, що вам потрібно оплатити. Знизу натискуєте кнопочку «Добавити у кошик» і ви попадаєте на сторіночку, де буде вказано, що комісія за оплату через інтернет – нуль. Це дійсно так, жодної додаткової комісії при сплаті через інтернет не береться, включаючи і службу газопостачання в тому числі. Далі ви продовжите, натискуєте і попадаєте вже на сторінку, де потрібно ввести номер карточки, ввести дату її, до якої вона дійсна, і внести ЦВС-код. Це три циферки, які знаходяться на зворотній стороні цієї ж карточки. Потім до вас на телефон прийде смс-ка з підтвердженням, ви вносите свій пароль і фіксуєте оплату, скажімо, вона проводиться. Додатково вам на цьому сайті згенерується квитанція, яку ви можете зберегти в себе на комп'ютері, для того, щоб потім ви мали якийсь документ про те, що ви дійсно проводили оплату. На цьому ж сайті можна здійснити оплату інших комунальних послуг, включаючи інтернет, домофон та вивезення твердих побутових відходів, а також отримати повну інформацію про стан оплати за попередні місяці та наявні субсидії. Деякі мешканці зверталися до нас з тим, що досить є незручним розібрати цю інформацію онлайн, так як вона друкується на матричному принтері і штрих доволі мілкий. Для того, щоб уникнути цього питання, можна звернутися в Центр надання адміністративних послуг по вулиці Острозького, 6, до підприємства надавача послуг, який проводить обслуговування житлового фонду. Також цей код можна отримати у відділі субсидій при здачі документів на субсидії. І вже тоді ви маєте можливість проконтролювати службу по цьому коду, чи нарахована субсидія, чи вірно передали показники, і чи вірно проведене нарахування.
Детальну інформацію ви можете переглянути на нашому сайті.